Ну, хтось і, ну, нахаби. Запрошувати мене так пізно. Та якби я й хотів піти, у мене нема вільного часу. Ось, 4:00 скиглити від жалю до себе. 4:30 витріщатися в порожнечу. 5:00 нагодувати весь світ. Про це скромно промовчу. 5:30 слухання найсумніших блюзів. 6:30 вечеря наодинці із собою. Я не можу її перенести знову. 7:00 – боротьба з власним комплексом неповноцінності. Все розписано по секундах. Звісно, якщо перенести ненависть на 9, то я ще встигну лягти у своє холодне ліжко, витріщитись у стелю і поринути у світ нічних страхіть. Але що ж я вдягну? Це не плаття, це кільт. Збоченець. Дурне. Потворне. Немодне. Ідіотизм. Все. Не знайду гарного костюма, нікуди не піду. Все, я нікуди не йду.